Плине білий човник. Леся Українка. Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає. Плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває. Білі хмаринки, лебедині крила, угорі гуляють, довгою сягою, що зорю покрила. Місяця сягають. Місяченько світло і рожеве, і срібне кида розсипає. І ряхтить, і сяє світло та є дрібне, як вогонь палає.